цей дім патріарш показує, що ми проєктуємо якусь надію. Знаєте, казав мені тут один чоловік, ну раз ви щось будуєте, значить є майбутнє. Знаєте, я кажу, ми маємо молодь так само, яка тут сьогодні є присутньою, під гаслом молодь, це не є наше майбутнє, це є наше сьогодення. Ось, тому нехай Господь Бог нам, вам усім благословить, щоб ми справді могли це світло надії якось спроєктувати, надати, радше передати. Бо наша надія в Бозі, як казав Блаженніший Любомир. А ми є лише тими, хто повинні ту надію проєктувати в сумну людську дійсність, її передавати, в тій надії жити, в тій надії зростати. Я не знаю, що будете з тими картками робити, якщо можна вас просити не знімати їх. Добре? З двох причин. По-перше, бо я час від часу можу сюди сам прийти потихо, знаєте, там, бічними сходами. Я так уважно перечитаю кожну, що ви тут написали. Ось, а з іншого боку, як ви бачили, цей комплекс має два крила. Одне крило – це є, офіси різних інституцій Київської архієпархії і митрополії. А друга частина офісу – це є патріарша Курія. Її частина тут у Києві. Мені би дуже хотілося, щоб всі наші працівники, знаєте, так само потрошки сюди заходили і так читали. А що ж то молодь понаписувала? Що ж то вони тут нам залишили? Щоб ті ваші думки, ті, можливо, ваші ідеї, які ви тут на ваших плакатах написали, щоб вони далі почали промовляти. Ось. Я знаю, що тепер є різні способи, як брати з собою, знаєте, щось тут дуже просто. Витягає хтось свій айфон, сфотографував і вже має у кишені. Ось. Але я прошу вас, якщо це можна залишити тут. І останнє, що я би хотів вам сказати, чудно, я би був дуже радий, щоб ви щось могли промовити, щоб вас послухати. Знаєте, хочу поділитися з тим, що до мене дуже часто наша молодь, різні спільноти звертаються. Якщо подивитися у всіх тих листах, які я отримую від молодіжних різних спільнот, про що в них йдеться? Дві третини прохань листів до мене – це є питання про духівника. Дуже цікаво. Наша молодь просить духовного проводу. А тоді я, знаєте, мушу сидіти, чихати потилицю, думати, де ж його взяти. І ми маємо такі обставини, що часом молодь сама себе зорганізує, знаєте. Навіть без присутності духівника, але без духовного проводу жити не може. Ось, і справді, ми тому намагаємося добирати добрих душ пастирів, духівників, які би могли відповісти на запит, прохання нашої молоді. Тому я дуже дякую нашим душпастирям, вам, дорогі отці, які наважилися бути молодіжними душпастирями, бо це є, непросте служіння. Дуже непросте. Воно вимагає від вас бути найсучаснішою частиною нашої церкви. Найбільш, я би сказав, такими гнучкими, відкритими, усміхненими. Знаєте, бо справді наша молодь є дуже добра, але цю молодь потрібно до того добра ще спонукати, показувати, де є це добро. В тих обставинах нашого суспільства, коли так багато ненависті, вона просто нас захлинає, знаєте. Серед моря ненависті ми мусимо вміти любити, тобто бути собою, бути людьми і бути християнами. Знаєте, то такий дуже непростий виклик. Тому дуже дякую вам, отці, за те, що ви на це є відкриті. Я думаю, що наша комісія душпастерства молодіжного різними програмами буде вам допомагати, щоб ви постійно зростали у тому своєму професійному служінні
наші молоді. Я пригадую, вже як довгі роки існує цей проект «Мапа», правда? Який тепер вже відкрився не тільки для клерикалів, так? А так само для всіх інших нормальних людей. Ось. І справді це дуже важливо. Дуже важливо, справді, перед тим, ніж планувати щось, перше послухати. Тому я дякую, що саме той форум був приготований тим моментом слухання. Насправді, отці представляли на синоді підсумки цього опитування, знаєте, ну, надзвичайно цікаво. Я просто так слухав, знаєте, не скажу, що з відкритим ротом, знаєте, але дуже уважно. І мені дуже приємно, знаєте, було чути те, що молодь очікує від церкви. Трошки про це я сьогодні згадав навіть у своїй проповіді, знаєте. Бо справді, ви добре знаєте, що молодь не терпить, коли хтось планує душпастирство, дивлячись в стелю. А потім приходить і каже, так, ми будемо робити то, то і то, і то. Тоді молодь відчуває себе непочутою, боїться, що її думка не буде сприйнята. І тоді властиво буде шукати когось іншого, який буде готовий її слухати. Ось таке слухання голосу молоді, яке є первинним етапом будь-якого душпастирського служіння, має бути в свою чергу збережене і у ваших формах служіння. Чи то в єпархіальних комісіях, чи то в молодіжних спільнотах, організаціях і рухах. Бо коли ми питаємо думку молоді, знаєте, лише тоді молодь відчуває себе так якби зауваженою, правда? А ще коли зуміємо на неї відповісти, то взагалі молодь відчуває, що наше душпастирство є інтерактивне. Що кожен з сучасних дівчат і хлопців, вони не просто є пасивними суб'єктами, об'єктами, перепрошую, нашого душпастирства, а вони є живими учасниками тих подій, які ми організовуємо. Тоді все те, що ви будете організовувати, буде мати хоч який-небудь успіх. Так само треба дуже уважно слідкувати, бо молодь міняється. Міняються способи спілкування, способи висловлення. І так дуже часто люблю слухати, значить, дівчат і хлопців молодих, тому що я вчуся наново української мови. Цілий набір таких слів, яких колись я ніколи в житті не чув. Ось, то не заважає, що треба тепер оці відразу таку мову в проповіді вживати, знаєте. Ось, але вміти буде розуміти, що означають нові слова, я думаю, конче є потрібно. Ще одна така риса, дуже делікатна і дуже важлива, яку теж ми почули в тому опитуванні, думаю, що ви про це теж говорили. Справді, молода людина сьогодні є дуже зранена і дуже, я би сказав, має острах, що її засудять. Що коли вона щось не вміє, не знає або не робить, відразу це її представлять як звинувачення. Тому я сьогодні хотів так підкреслити, що немає іншого виду стосунків церкви з молоді, як тільки є стосунок любові. Мами, матері, церкви до своїх дітей. Часом так стається, знаєте, що коли діти є нечемні, то батьки ще більше повинні їх любити. Ми повинні мати ще більше терпеливості, знаєте, часу, уваги на тих, хто є недолюблений, можливо, знаєте, у своїй родині, недолюблений в тому суспільстві, який часом не завжди, знаєте, відкриває місце для молоді в своїх структурах чи в своєму суспільному житті. Ось тому ми повинні мати набагато більше любові і терпеливості саме до тих, можливо, які є найменше практикуючими християнами або потребують від нас більшого свідоцтва. І остання думка, знаєте, бо вона якось так повторюється в дуже різних
спільнотах, дуже різних вікових групах душпастерства нашої церкви, навіть в різних частинах земної кулі. Ми, на жаль, не все розуміємо, що ми живемо уже у постхристиянському суспільстві. Чим швидше ми це зрозуміємо, тим для нас буде краще. Тобто у християнському суспільстві, де всі вартості християнські систематично передавалися в родині, в школі, коли хтось приходив до священника і чогось не знав, той священник міг насварити. Ти приходиш до сповіді, а ти не знаєш, у чому наш породи сидів. Іди геть, іди вчися. Знаєте, такі добрі часи, старі, знаєш, вони дуже добрі, давно минули. Тому будь-який вид душпастерства церкви сьогодні є євангелізаційним. Це означає, ми мусимо переосмислити, що поставити на першому місці, що на другому, що на третьому. Наприклад, наступний синод нашої церкви, який проходитиме в Зарваниці, дасть Бог нам дожити, центральною темою буде мати євангелізацію в умовах війни. Тобто як? Під час військових обставин проповідувати Христове Євангеліє. Тому так само і душпастерство молоді в першу чергу мусить мати євангелізаційний характер. Бо ми часом сьогодні зіпхали всю справу євангелізації, так звані євангелізаційні рухи. І часом є дуже дивні, різні, знаєте. Вони часом приватизують собі право євангелізувати. А це є завдання усіх наших структур церковних. Сьогодні наша молодь так потребує часом первинної євангелізації. Бо, зокрема, тут, в центральній, східній, південній Україні, цілі покоління людей виросли без будь-якої церковної присутності чи виховання. Навіть коли себе звуть православними. Знаєте, жодного першого моменту євангелізації не пережили. Часом це є радше культурний феномен, знаєте, аніж справді християнський. Ось. Тому от звіщення Божого Слова, знаєте, проповіді Христа, померлого і воскреслого, як носія Божої любові до нас, мусить бути такою керигматичною, знаєте, центральною думкою, яку ми мусимо передавати нашим молодим людям. Ось. Тому от душпастерство молоді як євангелізації є надзвичайно важливим. Ну і теж, коли ми сьогодні говоримо про певні браки душпастерства нашої церкви, справді катехізація молоді і дорослих у нас є дуже слабкою ланкою. Після того первинного звіщення віри, так, того моменту євангелізації, далі мусить бути наступний крок. Бо часом ми євангелізуємо і кидаємо. А треба далі повести. Це є та містагогійна дорога впровадження щораз то глибше в таїнство життя спільноти церкви, яка повинна супроводжувати людину, зокрема молоду, у її життєвій дорозі. Тому момент катехізації молоді мусить бути так само обов'язково присутнім в нашому душпастерстві. І насправді ми намагаємося творити різні, скажімо, засоби, різні матеріали, різного роду нові друковані видання. Я знаю, що, мабуть, всі ви маєте той катехизм для молоді, який ми створили. Це була така дуже непроста праця. Тому що молодь цього потребує. Ви чули, що перше місце, що молодь очікує від нас, то є формації. Знаєте, тому як на це відповісти, я думаю, мусить бути предметом постійної нашої застанови. Але традиційно церква завжди відповідала на цю потребу молоді. Учителю, навчи мене молитися, знаєте, євангелізаційним моментом, який є перший, потім катехетичний, а відтак містагогійний.
Тобто те впровадження в таїнство життя церкви ніколи не закінчується. Навіть коли ми станемо у вічності перед Божим обличчям, будемо завжди заглиблюватися в того несказанного, безмежного Бога, який завжди перевершує обмежені можливості людини його пізнавати. Ось. Тому в тих ваших роздумах, в тих ваших різних застановах пам'ятайте про ті такі два дуже важливих моменти. Євангелізаційний і катехетичний. Катехетично міста Гогійни. А тоді всі інші питання. Бачу, літургія, обрядовість, інші речі. Кожне з них стане на своє місце. Знаєте, бо це все лише певні засоби, способи, яким сьогодні ми можемо промовляти один до одного, бути разом, як церква перед Богом і перед сучасним людством, і жити тою вірою, яку ми прийняли як великий скарб від наших великих попередників.